Світ, весь світ, це наша з тобою територія, це наша планета і наші країни. Це наша всесвітня історія. Древні є гіпер цивілізації, моя та римська імперія. Історія світу достаніх скарбів відкрив свої радо двері нам. Вона допоможе нам візьме древні століття. Побачити саме таких, як ти. Всесвітня історія, це ми. Вітаю! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про історію стародавнього Риму, тема нашого уроку Римська імперія і Октавіан Август. І таким певним епіграфом до нашого уроку мені б хотілося би використати слова самого Октавіана Августа, які приписують йому історики. Тепер аплодуйте, коли життя Октавіана Августа підбігло до кінця. Він був впевнений, що свою місію як правитель Риму він здійснив ну не на 100%, а навіть на 150%. Як же ж він прийшов до влади? Що він змінив в житті Риму? Це об'єкт нашого з вами сьогодні спільного дослідження. Але перш ніж ми перейдемо до нової теми, давайте пригадаємо те, що ми вивчили до цього. Давайте виконаємо кілька нескладних завдань. Отже, завдання перше. Давайте його уважно прочитаємо. Яка посада за часів Юлія Цезаря набула монархічного характеру? І хочу вам пояснити, монархічний характер е, означає, що посада раніше, до того як її обійняв Юлій Цезарь, була обмежена в часі, і людина не могла займати цю посаду доволі довго? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Юлій Цезарь був проголошений диктатором. За римською традицією, диктатор міг обіймати цю посаду не більше шести місяців, тобто не більше ніж півроку, якщо були на це дуже важливі обставини. Військова загроза, можливо, щось трапилось з містом, що потрібен був сильний правитель, який би в час кризи дав лад життю великої держави. Наступне запитання. А кого з колишніх союзників мав перемогти Юлій Цезар аби остаточно ствердитись при владі? Прочитайте уважно частину цих імен. Ви знаєте, дехто для вас новий герой? Отже, основний противник Юлія Цезаря це Гней Помпей. Але він був його союзником. В часи Першого триумвірату разом з Марком Красом. Інша форма завдань. Правда неправда. Як ви думаєте, чи правда, що Юлій Цезарь знищив Сенат і народні збори? Я впевнена. Ви пам'ятаєте, що це неправда. Адже Юлій Цезарь е, дуже хитро повівся з сенатом. Він збільшив його кількість за рахунок своїх прихильників, е, і ці люди не завжди були такого аристократичного походження, як вимагали е, правила і традиції. Крім того, сенатори боялися диктатора і приймали ті рішення, які відповідали його волі. Так само діяли і народні збори. Вони намагалися підтримати Цезаря, а якщо Цезарю не подобалось їх рішення, він мав владу їх скасувати. Я просила вас скласти історичний портрет Цезаря. Насправді це не просте завдання. Оскільки Юлій Цезарь уславився і як полководець, і як політик, і як хитрий дипломат, і як талановитий письменник, тому я для свого історичного портрету обрала ем, характеристику з історичного джерела і кольором спробувала виділити ті слова. Які для мене насправді значущі. Отже, сучасники вважали Юлія Цезаря першим серед найвідоміших полководців всіх часів і народів, тому що він змушений був воювати в таких скрутних умовах і з такою кількістю ворогів, що інші не витримували такої напруги, ймовірно. Це моя думка. Він здійснив величезні завоювання територіальні, крім того, він стикався з труднощами, які його загартовували, але при цьому. Міг проявляти людяність і милосердя. Дуже важлива характеристика Цезаря, що він намагався не знищити опозицію повністю, а переманити своїх опонентів на свій бік різними способами. Крім того, він був вдячним, він був щедрим і зумів дійти ось такого піку могутності завдяки своїм важливим чеснотам. Я сподіваюся, що ваш історичний портрет має свої унікальні характеристики, тому що ми кожного історичного діяча сприймаємо і через призму власного досвіду. Але я закликаю вас бути об'єктивними. І якщо ви, наприклад, підтримуєте якусь із цих характеристик, в історичному портреті важливо наводити реальний фактичний аргумент. І я сподіваюся, що ви це зробили в своєму завданні. В 44-му році до нашої ери відбулася дуже важлива подія для Риму. Юлій Цезарь був вбитий, вбитий республіканцями. Він прекрасно знав, що існує опозиція, але сподівався, що його популярність дозволить йому уникнути певних таких негативних моментів. Сталося інакше. Цезар був вбитий великою кількістю ножових поранень, і один із тих, хто брав участь в цій події, в цьому нападі, був його добрий знайомий, людина, якій він довіряв і до якої ставився надзвичайно позитивно. Це Брут. І вислів Іти Брут», тобто іти серед цих людей. Це ще один із крилатих висловів, які приписують Юлію Цезарю. На Зразок такого як Рубікон перейдено, прийшов, побачив і переміг, який і зараз використовують в своїй мові, в промовах різні люди після смерті Цезаря починається новий етап громадянського протистояння в Римі. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про Попередні протистояння, наприклад, між диктатором Сулою і е, прихильниками Гая Марія Молодшого. між... Е... Цезарем і прихильниками Помпея і Сенатом, і Помпеєм, звичайно, що і тут відбувається ще одна така е, криза внутрішня, коли е, республіканці, яких очолювали е, Брут і Касій, виступають проти об'єднання е, трьох е, впливових е, політиків, які були прихильниками Цезаря. Хто ж ці політики? А Октавіан Август. Октавіан Август, далекий родич Юлія Цезаря, пишуть внучатий племінник, він рано втратив батька, і його виховання займалась бабуся, рідна сестра Цезаря. Оскільки в Цезаря не було власних законних дітей, він вирішив зробити Октавіана своїм. Спадкоємцем. Але в той момент, коли відбувається триумвірат, Октавіан іще не був августом. Цей титул присвоюють йому пізніше. Про те, щоб вас не заплутувати, я одразу буду позначати його так, як він увійшов в історію. Щоб ви не, а, не згубилися в у цьому вилі різних імен. А другий учасник тріумвірату це Марк Антоній, дуже близький до Цезаря, талановитий воєначальник. Людина надзвичайно впливова. І Марк Емілій Лепід це людина. теж дуже близька Цезарю, який порадив, який висунув його кандидатуру в диктатори. Тобто, формально він підказав цю ідею, що треба надати Цезарю величезні повноваження. Вони трьох змушені були об'єднатися для того, щоб протистояти легіонам республіканців. На відміну від Цезаря, який був більш лояльним і гнучким Триумвірат починає використовувати такий метод. Тиску, я б навіть сказала, на опозицію як проскрипції. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що це за метод. Саме через проскрипції диктатура Сули, про яку ми вже говорили, називається кривавим періодом. Отже, проскрипційні списки це списки тих, кого держава визнавала ну, злочинцями, небезпечними людьми, і їх могли. Покарати, ув'язнити, вигнати, а майно могла забрати собі держава. Навіщо було вводити такі жорстокі дії? Основна мета знищити опозицію. Учасники триумвірату побачили, що така лояльність Цезаря коштувала йому життя, і вони хотіли в умовах боротьби з прихильниками республіки убезпечити себе. В 42-му році до нашої ери триумвіри досягли великого успіху. Вони розгромили війська Брута і Касія. Брут і Касії покінчили життя самогубством, вони не хотіли здаватися на милість переможців. І після цього триумвіри вирішили, що вони можуть розділити сферу впливу. Антоній отримав східні провінції і почав проводити власну політику там. Марк Емілій Лепід контролював північну Африку. Октавіан сучасну Іспанію, Галію, Ілілію та землі сучасної Італії. Але такий стан справ тривав недовго. Октавіан не хотів ділити владу своїми а, союзниками і спочатку він усуває від влади а, марка Емілія Лепіда. Лепід проживе довге життя як приватна особа, він не чинив опору і боротьби такої між ними не було. Марк Антоній був уславленим полководцем, мав велику кількість прихильників. І коли він опинився в Єгипті, зустрівся з Клеопатрою, одружився з нею і завдяки цьому мав підтримку місцевих жителів. Коли починається протистояння, Насправді у Марка Антонія були потужні війська, непоганий флот, але е, низка обставин спричинила його поразку. Марк Антоній покінчив життя самогубством, він не хотів, щоб е, Цезарь змусив його пережити ганьбу, не хотів, щоб його привезли в Рим і як полоненого вели під час тріумфу. Коли його дружина е, Клеопатра про це дізналась. Вона теж вирішила, що не хоче бути іграшкою да, в політичній грі Октавіана. Це така напівправда, напівлегенда, ймовірно, що перебуваючи в ув'язненні, вона отримала кошик з фруктами. Там серед фруктів була отруйна змія, і Клеопатра дозволила себе вкусити. Коли Октавіан про це дізнався, він був дуже розгніваний через те, що. Для нього це було ну, важливим моментом продемонструвати всім, хто буде чинити опір, той буде переможений. Історія про Антонія і про Клеопатру змальована і в художній літературі, і в фільмах. Вона романтизована, але насправді це було тривале протистояння, в результаті якого Октавіан Август почав правити державою одноосібно. Проте Октавіан Август був. Дуже особливою людиною, так само, як і його попередник Юлій Цезарь. Дослідники і ті історики, які описували Октавіана Августа, зважаючи на спогади сучасників, і ті, хто писали про нього набагато пізніше, вони говорять, що, на відміну від Цезаря, Октавіан Август не був геніальним полководцем, не був е, супер таким кмітливим політиком, але він мінявся. І в деяких історичних джерелах під час боротьби за владу Октавіан Август жорсткий, нестримний, хитрий, безпринципний. Але коли він ствердився при владі, його політика змінюється. Навіть існує така думка, що він не прийняв жодного хібного рішення. Він завжди був дуже виважений, намагався продумати всі свої кроки наперед. Як би там не було. Навіть отримавши загальну владу над державою, він вирішив схитрити. Він відмовився від усіх посад, і сенат, в якому він провів, ну скажімо так, реформу, він ем, зменшив кількість сенаторів. Да, Цезар збільшив, Октавіан Август зменшив і зробив таким чином, щоб серед сенаторів переважали його прихильники. І він обрав собі титул принцепса першого серед у от е, вельможних авторитетних аристократів. Але потім з часом його обдаровують новими і новими посадами, титулами. Після смерті обожествлятимуть, зводитимуть храми на честь Октавіана Августа, бо вплив його на державне життя був доволі суттєвий. Це не означає, що Октавіан Август не мав опозиції. Е, е, історики пишуть, що він пережив як мінімум шість замахів на вбивство, але його охорона, його оточення змогли перешкодити і Октавіан Август прожив доволі тривале життя. До 14-го року нашої ери почав правити до нашої ери, і от якраз межа між двома величезними масивами, які ми з вами вчимо, припадає на життя цього величного правителя. І зараз я пропоную вам вирішити хронологічну задачу. Навіщо вона? Ми порівняємо з вами скільки при владі був попередник Октавіана Августа Юлій Цезарь. Октавіан рівнявся на його справи, і, можливо, навіть іноді заздрив такому таланту полководця. Але з іншого боку, тривалість правління Октавіана Августа набагато більша. Отже, я сподіваюся, що ви добре засвоїли. Коли ми беремо точку відліку для хронології, то все, що до нашої ери, йде у зворотньому напрямку. Отже, ми починаємо з того, що позначаємо Різдво Христове. А Юлій Цезарь почав війну з сенатом у 49-му році до нашої ери. І загинув у 44-му році до нашої ери. Буквально через рік. У 43-му році до нашої ери е, починається спільне правління, е, коли Октавіан входить спочатку до Триумвірату, до другого Триумвірату, і він має вплив на життя римської держави. І е, є різні думки щодо остаточної дати його ствердження. Тут і коли він переміг Марка Антонія, тут, і коли він став е, принцепсом, ми з вами візьмемо е, 31-й рік до нашої ери. Помер в 14-му році нашої ери. Тому і в підручнику, і, можливо, якщо ви користуєтесь іншими ресурсами, ви можете зустріти абсолютно різні пояснення, скільки правив октавіан. І 43 роки, і під 50 років. Це абсолютно нормально. На що я рекомендую вам звернути увагу? Наскільки різними є проміжки перебування при владі Юлія Цезаря і Октавіана Августа? Тому коли ми будемо порівнювати цих двох правителів, оця характеристика хронологічна для нас дуже важлива. Адже обидва правителі прагнули одного й того самого: розширювати території, реформувати військо, розбудовувати Рим. Унормувати життя, оскільки територія величезна і відбувалися абсолютно. різні події. Проте Цезарь не мав можливості, оскільки був при владі дуже короткий проміжок, а Октавіан Август тривалий час був першою особою в Римській імперії. А що ж він зробив? Оскільки держава дійсно вражала територію, вражала розмахом. Відбувались різні події і втечі рабів, і напади розбійників, і піратство на морях. Октавіан Август вирішив все це подолати і доволі жорсткими мірами для того, щоб в державі запанував лад і спокій. Крім того, він боровся з корупцією. Він розумів, що ті чиновники, які а, потрапляють до провінції, роблять все, аби отримати більші статки, більший вплив, і хотів мінімізувати негативні наслідки, щоб насправді чиновники враховували і інтереси місцевих жителів, наскільки це можливо, і інтереси, а, звичайно, найперше, Риму. Крім того, він провів, він провів масштабні будівництва. І дехто із істориків приписує Октавіану такі слова. Що я отримав Рим глиняним, збудованим із цегли, а залишаю його мармуровим. І насправді дійсно дуже багато масштабних споруд було зведено за часів правління Октавіана. Як і будь-який імператор, людина, яка керує величезною імперією, на кордонах якої обов'язково відбувались певні сутички, Октавіан намагався посилити військо. Це було абсолютно природнім, і римські легіони. Продовжували жахати ворогів. Проте сам Октавіан розумів, він не є блискучим полководцем і краще доручати ці справи фахівцям. Його власна характеристика, що обережний полководець кращий за безрозсудного. При тому, розмаху імперії, якого досягає держава, варто було не лише там мріяти про її розширення, а й тримати в покорі уже наявні підконтрольні території. Дійсно, за часів Октавіана армія продовжує посилюватися. Він розумів, що для цього необхідно, підтримував рекрутський набір, тобто чітка служба в армії громадян, які підходили під усі вимоги. Він розумів, що ефективність служби залежатиме від підтримки ветеранів і від підтримки тих, хто воює. І він зберігає цю традицію і створює особливу військову скарбницю для підтримки саме воїнів. Крім того, він створив два флоти, які мали державну підтримку і які розташовувалися у дуже зручних позиціях. Октавіан був обережним політиком і, напевно, його стратегія полягала в тому, щоб там, де можна землі захопити, там, де можна уникати виснажливих конфліктів, які негативно впливатимуть на державу, варто їх уникати. І тому… Він зумів уникнути виснажливого протистояння з спартанським царством, але узяв під контроль юдейське. Панонію, це сучасна Угорщина та Германію це землю сучасної Німеччини. Він проголосив новими римськими провінціями. Могутню державу за часів Октавіана Августа остаточно починають називати Римською імперією і дійсно розмах її набуває. Глобального такого сенсу і це держава світова, яка впливала не лише на політику, яка впливала і на культуру, яка впливала в принципі і на цивілізаційний розвиток. Шановні учні, давайте підсумуємо інформацію, з якою ми познайомились, адже говорячи про Юлія Цезаря і про Октавіана Августа, ми з вами переходимо до двох дуже важливих рубежів. перший завершилось Республіканське правління в Римі. І це дуже важливий момент. Формується Римська імперія, і давайте поміркуємо над тим, що таке імперія і як ми до неї ставимось. Крім того, така невелика ремарка ймовірно, у вас складеться враження, що я дуже позитивно оцінюю діяльність і Юлія Цезаря і Октавіана Августа. Але я оцінюю їх з точки зору саме Римської держави. Я думаю, що ті підкорені племена і народи, які увійшли до складу Римської імперії після завоювань, були абсолютно невдоволені е, такі, такою справою і для них Рим це поневолювачі. Тому існування Римської імперії було б неможливим. Без е, дій цих двох насправді видатних політиків, але ви їх маєте охарактеризувати, зважаючи на мою розповідь, зважаючи на те, що ви прочитаєте в підручнику, і на ті враження, які у вас склались, але обов'язково підкріплені фактами. Отже, е, я нагадаю вам, що Римська Республіка розпочала своє існування в 508 році до нашої ери і завершила. Є різні підходи, але ми візьмемо такі, що в 27 році, коли Октавіан Август став принцепсом, це вже імперія. Можна прочути інші думки, це абсолютно нормально, оскільки імператор за часів Цезаря і за часів Октавіана це людина, яка керувала військами. А потім імператором починають називати монарха. Який передає свою владу в спадок, або ну, за часів Риму, який приходить до влади е, внаслідок е, там, силового захоплення е, влади саме в Римі. Ситуації бувають різними. Тому е, Римська імперія це світова держава, яка контролювала території на трьох континентах: це Західна Європа, це е, території Азії. І це Північна Африка. Зважайте на е, ці обставини, і коли ви будете формувати власні уявлення, от ви для себе маєте теж зробити певні висновки, е, що імперія з одного боку е, це поширення певної цивілізації, да, і ми з вами будемо говорити про реальні здобутки римлян у повсякденному житті. Але це і важка доля підкорених народів. Про імперію ви будете говорити неодноразово, і дуже важливо сформувати свої бачення історичне, коли вам це слово зустрічається, ну, напевно, вперше. Я сподіваюся, що ви зробили для себе важливі висновки про Римську імперію і про правління Октавіана. І я пропоную вам порівняти його дії з попередником. Якщо ви уважно слухали мене на уроці, то перші такі порівняння я вже зробила і насамперед, хронологічне, коли ми працювали з вами з лінією часу. Для того, щоб порівняти це завдання не просте. Якщо вам стоїть завдання порівняти, зверніть увагу, ви обов'язково маєте визначити спільні риси. Для того, щоб ви зробили це простіше і ефективніше, я пропоную скористатися таким математичним методом це діаграма Вена. Діаграма Вена два кола, які мають спільну площину. Отже, ось ця спільна територія це те, що об'єднує двох історичних діячів. Це ті пункти, які присутні в політиці їх обох. Ну, наприклад, і Октавіан Август, і Юлій Цезарь були учасниками триумвіратів. Інші площини вони позначені як А і Б. Ну, наприклад, А, ви можете взяти позначити так Цезаря, Б, Октавіана. Це ті дії, які їх відрізняли. Ну, наприклад, Юлій Цезарь був більш поблажливий і використовував подарунки, заохочення частіше ніж покарання. Октавіан Август був більш рішучий і е, на початку свого правління у складі тріумвірату підтримав запровадження проскрипцій. Я сподіваюся, що це завдання допоможе вам більш чітко сконцентрувати свої уявлення на правлінні цих дуже відомих історичних діячів не тільки Римської імперії, а й всієї стародавньої історії. Тому будьте уважні, будьте наполегливі і сподіваюся, що ви виконаєте завдання якісно. Наш урок добіг свого завершення. Я дякую, що ви сьогодні працювали разом зі мною і до нових зустрічей!